Свідки вибуху, що стався у селі Заруддя Зборівського району, стверджують, вибух був настільки потужний, що його чули за 3 кілометри від епіцентру. Самі ж мешканці будинку від пережитого не можуть оговтатись досі. Поки відремонтують будинок, їм доведеться мешкати у родичів чи знайомих. Ми полягали спати, все було файно. Над ранку, десь 5-та година, чуємо такий зрив, кажемо, що десь кінець світу. Все. А дивися, чоловік став теж кричити, двері попадали, вікна теж зі шклом на лишку попадало. Ну і тільки все, вибігли на двір, дивимося, всюди повно шкла, папери все валяються. На місці події працюють рятувальники МНС, слідчі оперативна група міліції, газова служба та керівництво району. Попередня версія – вибух газу. Загалом би хотілося звернутися до мешканців Тернопіля, в зв'язку з тим, що такі випадки в нас є не поодинокі, і хотілося б застережити людей, коли вони відчувають запах газу, одразу телефонувати за номером 104, визивати аварійно-газові служби, в той час не вмикати жодного електроприладу, не запалювати сірника, тобто не користуватися відкритим вогнем, щоб не спровокувати сам вибух.